Вже до 1 червня має бути створений перспективний план формування територіальних громад області. На Хмельниччині вже є перші спроби добровільного об'єднання. Є території, які швидко зрозуміли усі переваги цього закону, усі фінансові можливості і додаткові плюси, які в цьому виникають. Вони вже розмістили оголошення в газетах, вже провели збори громад, вже провели сесії територіальних громад, вже знаходяться на етапі прийняття розпоряджень про об'єднання. Які ж переваги такого об'єднання, Сергій Яцковський пояснює на прикладі Дунаєвецького району. Там пропонується утворити 4 територіальні громади. Зараз в кожній територіальній громаді будуть представники, які раніше сиділи тільки в місті Дунаївці. Тобто мова йде про пожежну охорону, про швидку допомогу, про представників фінансової служби, землевпорядної служби, архітектурно-будівельного контролю, про представників соціальних служб, представників служб у справах дітей. А ще завдяки укрупненню настає й так звана фінансова децентралізація. Тобто територіальні громади матимуть змогу самі розпоряджатися грошима, що надходять у місцеву казну. Перше, що вони отримують, це 60% від податку на доходи фізичних осіб, які збираються на території громади. Друге, 5% від акцизного збору. Третє, 100% єдиного податку. 100% податку на прибуток підприємств комунальної форми власності, 100% податку на нерухомість, землю і таке інше. Та найголовніше, територіальні громади отримують прямі міжбюджетні відносини. Ні обласна рада, ні районна рада, ні яка адміністрація вже не буде вмішуватися в надходження коштів. В державному бюджеті України буде написано, скажімо, Смотрицька об'єднана територіальна громада. І все, і сума коштів напряму з Києва зразу мінує всі проміжні ради обласної району, буде зразу надходити на рахунки цієї об'єднаної територіальної громади. Ті ж територіальні громади, котрі за встановлений час не об'єднаються, втратять усі переваги адміністративної реформи. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для Подільської панорами.